Treasure Island Pictures представляє. У головній ролі Роберт Ньютон. Довге повернення Джона Сільвера на острів скарбів. Кіт Тейлор у ролі Джима Хокінса. Режисер Байрон Хескі. Там повно народу, але нічого не видно. Давай зайдемо. Зупинимось тут. Хазяйко, швидше, обслужи нас. Рому, та звільни нам місце. Я хотів би, джентльмени, щоб один з вас повернув його мені. А тепер ноги в руки і геть звідси, бо інакше вам доведеться мати справу з довготелесим Джоном Сільвером. Що ти собі дозволяєш, Джоне Сільвере? Тут я хазяйка, і мені не потрібен ніж, щоб навести лад. Ти поводишся, як невіглас, а я дорожу гарними манерами, запам'ятай це. Ти несправедлива до мене, Вікторія. Я поводився, як справжній джентльмен. Ти маєш дякувати мені? Джентльмен геть засмальцьований, брудний, як порося. Гарний красень. Геть звідси до біса, доки я добра. Так, мем. Ти! Я опізнав цих людей. Вони з команди Мендози. Поверніть їх швидше. Цього разу тобі краще не втручатись. Ще дихає. Це окунь Дот. Він завжди був доносчиком.
Доби його, він заслужив на це. Стояти, покладіть його на стіл. Швидше. Допоможіть мені. Мені сумно бачити, до чого ж ти дійшов, друже окуню. Довготеласий Джоне, я прийшов, щоб повідомити тобі важливу новину. Повір мені. Дайте йому ковток рому, щоб він міг сказати свою новину, доки не помер. Кажи, ми чекаємо, приятелю. Ми були недалеко від Порто-Белло, на борту брига «Надія Бристоля», коли нас атакував Мендоза. Ель-Торо? Так. Він убив усіх, хто намагався чинити опір, і захопив доньку губернатора Стронга, щоб отримати за неї викуп. А нам яка справа до дочки губернатора Стронга? Я відчуваю запах зради. Чому Мендоза пощадив тебе? Викиньте його, нехай здохне на вулиці. На борту був один хлопчина. Джим Хокінс. Джим Хокінс? Той юнга, який був зі мною на острові Скарбів? Так. Він розповідав про тебе. Він зник, коли... Його вбив Мендоза? Я не знаю. Нічого. Мерші, робіть щось. Я маю знати, що було далі. Більше ти від нього нічого не дізнаєшся. Нехай покоїться з миром. Хай залишить гнів серця наші. Цей бідолашний грішник приєднався до капітана Флінта. І не нам тепер осуджувати цю людину. Судитиме тепер його у пеклі сам старий чортяка Флінт. І перед ним цей негідник відповість за усі свої злодіяння. Амінь. Ми переслідували їх до бухти, але вони встигли відпливти у човні. Напевно, у ньому вони і припливли. Вони вирушили до корабля Мендози. Стадо дурнів, геть з моїх очей! Розійдіться, як він насмілився підсилати до наших пигунів. Якщо цей негідник Мендоза потрапить в мої руки, я зверну йому шию. Побачите. Чи не підслуховуєш ти? Може тобі відрізати вуха? Запахло смаженим. Час піднімати вітрила. На якому кораблі? Ми прилипли до суші, наче ракушки до стелі. У нас немає навіть дірявого корита. Якби я був капітаном, то зробив би так. По-перше, захопив би перше торговельне судно, що стало тут на якір. По-друге, вийшов би вночі в море. А по-третє, взяв би курс на острів Скарбів. Якщо ти боїшся це зробити, тоді поступися своїм місцем. Віддай нам карту острова Скарбів. Ти дурніший за морську каракатицю. Ти вважаєш, що шпигуни Мендози не стежать за берегом? А як ти зможеш змусити замовкнути його гармати? А чи знаєш ти, де саме сховані скарби? А він ще хоче бути капітаном. Чудово. Якщо ви такі розумні, то вчиняйте, як знаєте. Ось, забирайте. Ось вам карта. £900,000. Забери свої брудні лапи, бо порвеш мапу. Де медальйон? У мапі написано, що шлях до скарбів зазначено на медальйоні. І ще з того. Медальйон у нього, це точно. Немає у мене медальйона. Я віддав би другу ногу, щоб дізнатися, де він. І якщо я негідний вас, то складаю свої повноваження. Я йду до губернатора. Він щось замислює. Ми маємо йти з ним. Стривай, довготелесий Джоне.
Ви не зобов'язані ризикувати своїм життям разом зі мною. Команда не повинна залишати свого капітана в небезпеці. Такий морський закон. Стій! Хто йде? Джон Сільвер з приятелями. Ми прийшли сказати кілька слів його світлості губернатору Стронгу. Сільвер? Хто ти такий? Я просто Джон Сільвер, сер. А тепер просто Джон Сільвер. Іди звідси. Давайте увійдемо і все. Трохи терпіння, друже. Ми ніколи б не насмілилися турбувати його світлість губернатора, якби він сам не призначив нам зустріч. Яку ще зустріч? Швидше, хлопці! Губернатор уже зачекався нас. Мендоза, я змушу його пожалкувати про той день, коли він взяв курс на Портобелло. Завтра ми вирушимо на його пошуки. Ми готові, сер. Бандит. Я повішу його на реї. І так буде з кожним, хто насмілиться кинути мені виклик. Повішу його та усіх його піратів. Там, де був його корабель, залишиться лише калюжа крові. Любий, наша дочка Елізабет у його руках. Він може вбити її? Ні. Цьому мерзотнику Мендозі не вдасться зломити мене. Джон Сільвер, ваш покірний слуга. Хто вас пустив? Ваша охорона, сер. Коли я пояснив йому всю важливість мого візиту, ці хоробрі джентльмени одразу ж мене пропустили. Забирайтеся геть, поки я не задихнувся. Прошу вибачення у вас та у вашої чарівної дами. Геть звідси, негіднику. Хіба тебе не вчили умиватися перед тим, як ідеш в гості до пристойних людей? Мені здається, що повітря значно посвіжішало після того, як він пішов. Забирайтеся слідом, доки не наказав вас відшмагати. Геть, мерзотнику! Невже ви проткнули б шаблею бідолашного інваліда, який прийшов повідомити вам цінну інформацію про вашу доньку? Генрі, ця людина щось знає про Елізабет, вислухай його. Перепрошую за мою зухвалість, мадам, але я маю сказати, що мало бачив таких мудрих і вродливих леді, як ви. Ви випробовуєте моє терпіння. Кажіть, мій друже. Я ненавиджу негідника Мендозу та його зграю підступних головорізів. І готовий надати вам допомогу в його захопленні. У мене 3 кораблі в порту, а гарматних ядер в 10 більше, щоб знищити і більш зухвалих розбійників. Не поспішайте. Не дозволяйте Мендозі та пір'ю на його капелюсі обманути вас. Можливо, він і має вигляд павича, та серце у нього безжальне, як серце стерв'ятника. Якщо ядра ваших гармат проб'ють борт його корабля, розбійники не будуть єдиними, хто стане здобиччю акул. Ця доля не омине і вашу доньку. Генрі, ця людина має рацію. Але знаючи Ельторо, можливо, я зміг би заманити його в пастку та врятувати вашу дочку. Генрі, я молю тебе, врятуй нашу дівчинку. Мендоза вимагає, щоб 1000 золотих суверенів доправили на південний пляж завтра до заходу сонця. Гроші мають бути зариті у пісок у місці, зазначеному на карті. Там не повинно бути нікого, коли прийдуть за грішми. Інакше мою доньку вб'ють. І не майте сумніву, він це зробить. Застосування сили не вихід. Але у мене є план. Який? Я сам передам йому ваші гроші. Я бачив чимало подібних типів і вмію з ними спілкуватися. Гадаю, мені вдасться його перехитрити. Вам не варто хвилюватися. З вашою донькою нічого не станеться. Дякую. А вам навіщо все це? Я просто хочу виконати свій обов'язок громадянина, сер. Ось мій план. Щойно він відпливе, я запалю на березі сигнальні вогнища. Одне багаття, якщо він попливе на північ. 2, якщо попливе на південь. Маючи таку інформацію, ви легко перехопите його на своїх кораблях. 1 залп, і його корабель піде на дно. Дуже добре, але чи можу я довіряти вам? А вже ж? Даю вам слово довготелесого Джона Сільвера. План непоганий. А за цим бродягою ми пильнуватимемо. Прошу тебе, Генрі. Гаразд, Сільваре. У мене немає іншого виходу. Але запам'ятайте, якщо ви обманете мене, то гойдатиметесь на шибениці. Ваш покірний слуга доведе, що він чесна людина. Моє слово – гарант збереження ваших золотих суверенів.
Знаючи Мендозу, можна припустити, що Ель Торо не захоче ділитися золотом з рештою. Залишайтеся тут і чекайте на мій сигнал. Великий Біллі, це золото! Великий Біллі, ради знайомству. Що тобі треба? Золоті суверени. Викуп за доньку губернатора. Не змушую чекати. Я не можу віддати їх тобі. Мендоза буде вкрай незадоволений. Він здере з тебе шкіру. Моя тобі порада. Тікай. Я знаю, що ви замислили з Мендозою. Ви не збираєтеся ділитися цим золотом зі своїми товаришами. Я змушу тебе замовкнути назавжди. Ти забув про дещо, містере Біллі. Тепер я тут капітан. Уперед! Греби щосили. Мені є про що поговорити з Ель Торо. Добрий вечір усім. Яке шановне товариство. А в деяких джентльменах я впізнаю засідників таверни Барильце та Якір. Моє серце сповнене радістю від нової зустрічі з вами. Випустіть йому кров. Стій. Моє шанування, Ель Торо. Це навіть краще, ніж я очікував. Забери свою шпагу. Послухай мене. Я прийшов, щоб передати тобі ось це. Бісів сину, що ти зробив? Гарне запитання. Команді, звісно, буде цікаво дізнатися ім'я його спільника, з яким він вирішив привласнити усі гроші, виплачені губернатором за свою доньку. Я щойно бачив, як він там, на березі, убив двох нещасних матросів. Брудна свиня, я вб'ю тебе! Перепрошую, Ель Торо. Ти, певно, захочеш поспілкуватися з ним. Тому краще містера Біллі кинути у трюм. Я вб'ю тебе! Я тебе вб'ю! Киньте його в трюм! Я не потребую порад бродяги, як ти. Сховай клинок. Я зовсім не бродяга. Ти лакей губернатора. А в мене є золото. Дивно, як кілька жалюгідних монет можуть затьмарити справжній скарб, про який відомо мені. Який скарб? На все свій час, Ель Торо. Спершу відведи мене до дівчинки. Потім приготуй для мене шлюбку. І не гай часу. Брудний собако! Я нікому не дозволю наказувати мені на моєму власному судні. За борт його!
Тоді дозвольте відкланятись. Ні. Краще ходімо до мене в каюту. Залюбки. Я чув, що на Надії Бристоля було чимало барилиць гарного вина. Справді, ласкаво прошу. Ще пляшку, Ель Торо. Мій язик недостатньо розв'язався, щоб розповісти про усі мої плани. Агов, Енріке, де ти? Лінивий неробо, я й тебе кинув трьом. Невже у такого відомого капітана немає юнги, щоб прислужувати в каюті? У мене є хлопчина, якого я підібрав на борту Надії Бристоля. Але він такий тупий, що навіть батіг його нічого не вчить. Він у тисячу разів упертіший за віслюка. Я відправлю його на корм рибам. Він набрид мені. Не варто гарячкувати. Його можна висадити на якомусь острові. Рому! І приведи сюди цього бовдура! Слухаюсь, капітане. А тепер, коли ти вдосталь насолодився моєю гостинністю, ти маєш віддячити мені. Твій язик достатньо розв'язався? Я обіцяв губернатору влаштувати пастку тобі. І запропонував план. Щойно його улюблена донька опиниться на суші живою та неушкодженою, я запалю багаття на березі. Одне вогнище, якщо ти плистимеш на північ. Два, якщо плистимеш на південь. Гадаю, що тобі не вдасться розпалити ці вогнища. Дозволь, я тобі все поясню. Мій план полягає у тому, щоб направити кораблі губернатора на південь, в той час як ти і я попливемо на північ, де на нас чекає митний склад губернатора. А ти хитрун, довготелесий Джона Сільвер. З тобою треба бути пильним. Обрушимо вогонь та меч на тутешнє узбережжя. Забери від мене свої лапи! Відпусти мене! Відпусти! До роботи, ладацюго! Чого вирічився, паршивцю? Дурний хлопчисько. Навіть склянку рому налити не вміє. Викинь його, поки я не випустив йому кишки. Геть звідси! Геть звідси! Перевелися останнім часом юнги. У часи Флінта все було інакше. Його судно було не краще за шкаралупу Волоського горіха, але команда була не рівня самому дияволу. І кожний вмів налити склянку рому. А твій юнга – звичайний нероба. А жінками ти так само суворий, довготелесий Джона Сільвер. Суворі заходи іноді найкращі, та годі базікати. Дай мені шлюпку, я попливу на берег і запалю сигнальні вогнища. Приготую шлюпку. Слухаюсь, капітане. Подвійна неприємність для губернатора. Спершу він втратив доньку, а тепер втратить склад. Губернатор – свиня. Але у нього є солдати. Доньку губернатора треба взяти із собою. Вона буде нашою страховкою. Довготелесий Джоне, ти хитрий, наче лис. Твоя матір, певне, була відьмою.
справжній негідник. Стулипельку, щеня. Дай мені в допомогу цього хлопчину. Я опиратимуся на нього. Маємо поквапитись. За мною! Тримайся мене. Джиме, я радий знову опертися на твоє плече, як тоді на острові скарбів. Що сталося? Чи не проковтнув ти язика? Ви пірат. Пірат, кажеш? Тоді скажи мені, чому я ризикую своїм життям заради порятунку цієї юної дівчини? Як ви збираєтеся врятувати її? Довготелесий Джон щось задумав. Невдовзі ти сам усе побачиш. Що це блищить на твоїй шиї? Це медальйон. Його подарував мені сквайр у Трелоні. Хочеш сказати, коли ми були на острові скарбів? А на ньому є якісь знаки чи написи? Так. Покажи, приятелю. Давай, я сховаю його, щоб він не блищав так яскраво. Що ви тут робите? Я втомився і відпочиваю. Ідіть уперед, щоб я вас бачив. Гаразд. Обманув мене, довготелесий Джоне. Я дякуватиму тобі до кінця твоїх днів. Але я маю повідомити тобі, що кінець твоїх днів уже настав. То так ти вирішив віддячити своєму партнеру? У Ельторо немає партнерів. Я пущу кров тобі та цьому дівчиську, а заразом і цьому хлопчиську. Тікайте звідси! У чому річ, Сільвере? Ми дозволимо цьому хвальку та його зграї повернутися на борт з порожніми руками. Я бачу... Ти вирішив загарбати собі всю здобич? Ти розумнішаєш на очах, Ель Торо. І ти відпускаєш мене, щоб підозра впала на мене. Адже якби мій труп знайшли тут, то у пограбуванні звинуватили б тебе. Ти все правильно зрозумів. Я обіцяю тобі, довготелесий Джона Сільвер, що якщо колись ти або твої люди потраплять мені в руки, я живцем засмажу вас на багатті. Можу налити тобі води в глотку, щоб ти заткнувся. Заберіть його звідси. Ель Торо, ти впевнений, що нічого не забув? Віддавай сюди золото. Послухайте, хлопці, беріть візки, вантажте здобич і везіть її в Порто Еспана.
Там чекайте моїх подальших вказівок. Скоро у нас буде корабель. А ці барильця наповнені ромом. Ви їх маєте продати, а не випити. Якщо хтось вип'є хоча б одну краплю, матиме справу зі мною. А тепер час відвідати нашого любого губернатора. Під час бійки містер Сільвер влаштував нам втечу, і ми врятувались. Я радий, що все закінчилося добре. Містер Хокінс кинув ніж та врятував мені життя. Молодець, мій хлопчику. Вітаю. Радий, що молоді люди в безпеці. Цей хлопець показав себе з найкращого боку. Він бився, наче тигр. Я знав, що на тебе можна покластися. Ти молодець. Якби не ви, то нас тут не було б. Ми усі непогано попрацювали. На жаль, я приніс сумні новини вашій світлості. Мендоза перехитрив мене. Він пограбував ваш склад. Пограбував мій склад, виніс усе дочиста. Там був цілий статок, не маю сумніву. Але я зміг врятувати ваші гроші. Сільвере, ви заслужили винагороду. Я зробив те, що наказувало моє серце. Я не візьму за це гроші. Але насмілюсь просити про маленьку ласку вашої світлості. Вона вже ваша, Сільвере. Я прив'язався до цього хлопчика і був би щасливим, якби ви дозволили мені його всиновити. Адже ти згодний? А вже ж? Якби йшлося про гроші чи найкращого вина з мого льоху, то я зробив би це зарубки. Але дозволити вам всиновити цього хлопчика я не можу. Але я був би щасливим. Так, я розумію. У твоєму віці я також мріяв про море і морські пригоди. Але тепер я відповідальний за твоє виховання і освіту. Усе, що я можу зробити для вас, це дозволити бачитись з хлопчиком, поки він не відпливе на найближчому судні до Англії. Воно знімається з якоря післязавтра. Командує судном капітан МакДугал, чортополох, якщо я не помиляюсь. Тобто післязавтра я поїду звідси? Так, ви попливете під охороною мого найкращого військового корабля. Розлука з цим хлопчиком розбиває мені серце. Тримай, це тобі на згадку про мене. Це зуб акули. Зуб справжньої акули. Повісь його на шнурок і носи на шиї. Може, і ти щось подаруєш на згадку довготелесому Джону? Містер Хокінс. Так, міс Елізабет. На знак моєї вдячності я також хотіла б зробити вам невеликий подарунок. Дякую вам, міс Елізабет. Натомість... Стривай. Я хотів би отримати від тебе на згадку цю невеличку дрібницю. От і розмов про подарунки. Різдво ще не настало. До того ж уже пізно. Дітям час спати. До побачення, містере Сільвер. Тепер я не повірю, якщо хтось скаже про вас погане. Ви чесна і благородна людина. Дякую, мадам. На добраніч. Ваше здоров'я, Сільвере, і за повернення додому. Опівніч, усе спокійно. І де ти вештався стільки часу? Не спробуй мені брехати. І не соромно тобі. Цілий день жодних звісток ні від тебе, ні від твоїх пройди світів товаришів.
Очі мої на тебе б не дивилися. Подивись на себе. Геть брудний та розхристаний, кіт облізлий. А тхне від тебе так, що свиням стане зле. Замовкни, Вікторія. Що ти сказав? Я не твій матрос. І не смій так зі мною розмовляти, бо проломлю тобі голову цим підсвічником. Ти що, уявив себе тут господарем? Набиваєш собі пузо на моїй кухні та хлищеш мій ром? Гадаєш, можеш мені вказувати? Ніколи! Чуєш мене, довготелесий Джоне? Воно надзвичайне. Довготелесий Джоне, ти моя котеня, моя краса, радість мого життя. Це означає, що я можу попросити маленьку скляночку рому? Рому? Тебе могила виправить. Благослови тебе, Бог. Отруїти мене вирішила? Молоко також можна пити. Але ж я казав тобі, що не нав. Що ти таке кажеш? Так прямо й губернатору. Так, Мендоза захопив доньку губернатора і зажадав викуп, а я її звільнив. Я і губернатор пили за моє здоров'я. Усього 15 хвилин тому. Вдома? У губернатора? Так, і я можу знову туди піти, коли забажаю побачити мого давнього приятеля Джима Хокінса з острова Скарбів. Джима Хокінса? Так, його захопила на борту Надії Бристоля. Яке щастя, що цей хлопчик, про якого ти стільки розповідав, тепер тут і в безпеці. Я хотіла б побачити його. Я можу привезти його сюди. Він міг би стати для тебе сином. Так, я про це завжди мріяла. Коли ти його приведеш? Мої плани наштовхнулися на деякі ускладнення. Які усі твої плани? Губернатор не дозволяє його всиновити. Він людина розсудлива, тому він і губернатор. Ти справді думаєш, що для хлопчика буде краще кинути забезпечене життя у губернаторському будинку, щоб жити з безпритульним бродягою, як ти? Тобі треба посолідніти. Посолідніти? Кинути якір та змінити своє життя? Так, ти гарний кухар. А якби ще став співвласником трактиру «Барильце та якір», то губернатор, не замислюючись, дозволив би тобі усиновити твого маленького приятеля. Губернатор лише зрадів би, якби у хлопчика з'явилися батьки. Годі. Вранці я поговорю з пастирем, а це буде чудовим весільним подарунком. Ташечко моя, я на твоєму місці не вдягав би зараз цю річ. Гаразд. Я вдягну її на першу річницю нашого весілля. Господи. Незабаром ти станеш співвласником трактиру і зможеш пити ром кожного дня. Старий шахраю. Зараз ти допоможеш мені в одній справі. Рухайся. Не бійся. Це я,
Твій давній корабельний товариш, довготелесий Джон. Що ви тут робите? Що ти знаєш про цей медальйон? Нічого. А що? Він ключ до мапи, знайденої мною у скрині на острові Скарбів. На ній позначено місце, де Флінт сховав більшу частину свого золота. 900 тисяч фунтів стерлінгів. 900 тисяч фунтів стерлінгів? Так, приятелю, і ми з тобою отримаємо все це, коли я знайду корабель, щоб повернутися на острів. Губернатор може дати нам корабель? Ні, я збираюся сам знайти судно. Коли ми відпливаємо до готелеси Джона? Завтра вранці приходь до мене в трактир «Барильце та якір». А до того нікому ні слова про наш план. Ви можете покластись на мене. Це мені дають умовний сигнал, я маю тебе залишити. Дай мені медальйон. Гов на палубі! Там якийсь старий. Як же ви спуститеся? Візьми простирадла. Саме ними я спущуся. Поквапся. Прив'яжи тут. Медальйон. Дай мені медальйон. Я принесу його завтра в трактир. Дай мені цей медальйон зараз. Але ж ми партнери. Підступне щуреня. Ти віддаси мені медальйон, чи вирушиш услід за Флінтом і Хенцом. Твоя гра програна. Цього разу удача від тебе відвернулася. Брудний пірат. Боляче. А ти справді спритний малий. Я завжди це знав. На добраніч, партнере. На добраніч, довготелесе Джоне. Смачного, хлопці. Як минула ніч? Джоні, маєш гарний вигляд. Доброго ранку, Люку. Злодій. Люба, я усього лише хотів взяти трішечки рому для мого друга, в якого була бурхлива ніч. Певне, це дуже близький друг. Ходімо, довготелесий Джоне. Мені треба віднести це моєму другові. Припини, припини! Вогонь з усіх гармат! А зараз ти протверезієш і почнеш нормально міркувати. Ми з тобою поберемось і зможемо, не соромлячись, прийняти у себе цього хлопчика. Відчепися, швабро! Еге ж! Рому! Дай мені рому. Після весілля. Хазяйко, ти де? Доброго ранку, джентльмени. Чим можу вам зарадити? Я шукаю людину на дерев'яній нозі та однокого. Вони посібники п'яної компанії, затриманої на плантації цього джентльмена. Я знаю, вони бувають тут. А чому ви вирішили, що вам потрібні саме вони? Наші шляхи вже перетиналися. А ви явно перенервували, джентльмени. Дозвольте запропонувати вам по скляночці. Дайте мені мою милицю. Ось, тепер ви заспокоїлися. Дякую вам, мадам. Якщо ці розбійники з'являться, тут негайно повідомте мені. Я їх не пропущу, сержанте. Ти чув, що сказав сержант? Якщо ти чи твій вошивий дружок з'явитеся тут, то одразу опинитеся в каталасті. Негайно приведи себе до ладу. Ти куди йдеш? Мені треба домовитися з пастором організувати весілля. Наше з тобою весілля.
Сховайте весь ром і не давайте капітану Сільверу ані краплини. Принеси мені рому. Молоко. Тисячі чортів. Столи свого дзьоба. Судячи з вашої зовнішності, ви моряк. Приємно бачити моряка, який п'є молоко, а не ром. Я ніколи не підносив склянку з ромом до губ своїх. І на своєму кораблі я не дозволяю розпивати спиртні напої. У вас є корабель? Я капітан Джон МакДугал. Чудово. Сідайте, капітане. Я хотів поговорити з вами про ваш корабель. Господь всемогутній береже його. А от з командою виникла проблема. Майже усі мої матроси захворіли на цингу, і я списав їх на берег. Мені сказали, що тут я зможу завербувати нову команду. Боюся, гідних матросів у місті не так багато. Це погано. Я працюю на губернатора і маю доправити вантаж в Англію. А у мене немає команди. Є один варіант. Ви можете завербувати найманих працівників з плантації. Найманих працівників? Саме так. Вони чесні і працелюбні, з них вийде чудова корабельна команда. Але як я їх вмовлю вийти в море? Я сам їх умовлю. І ви зможете вирушити вчасно. Ви справді зможете це зробити? Відправте на берег дві шлюпки, і за годину у вас буде новий екіпаж. Хвала Господу, який послав мені цю добру людину. Амінь. Покваптеся, капітане. Направляйте шлюпки. Добре. Капітане! Які новини, приятелю? Молоко? Що за жарти, капітане? Що сталося? Ром. Ви втрапили, бо пили ром, який мали продати? Бери візок та мотузку міцнішу. Поїдеш в тюрму та висмикнеш грати. Я невдовзі повернуся за вами, містере Хокінс. Дякую, міс Елізабет. І передайте привіт капітану Сільверу. Добре. Вибачте за те, що назвав вас брудним піратом. Краще залиши медальйон у себе. Візьміть медальйон, адже ми партнери. Мій маленький приятелю. Будь ласка, сідай. Сідай. Ось. Ось.
Пригощайся. Смачне молоко, найсвіжіше. Дякую. Ви обіцяли розповісти про ваш план довготелеси, Джоне. Про це ми поговоримо на борту Чортополоха. Отже, ви також пливете в Англію? Так, приятелю. Минулої ночі ти відкрив мені очі. Я вирішив повернутися на батьківщину і постати перед судом її величності. І якщо мені пробачать і відновлять моє добре ім'я, то ми з тобою знову вирушимо на острів скарбів. Це правильне рішення, довготелесе Джоне. Сквайр Трелоні допоможе вам, і вас виправдають. Даю слово. Дякую, малий. Тут напис. Компасом буде обличчя Флінта. Ми знайдемо скарби. Ми клянемося на крові, що ніколи нікому не розповімо про наші плани, навіть під тортурами. Піастри! Папуга Флінта буде свідком нашої клятви. А тепер поквапся попрощатися з губернатором. За годину буде приплив, і ми піднімемо якір. Слухаюся, капітане. Я впевнена, у жодної нареченої не було такого чудового вбрання. Несіть усе до моєї кімнати. Обережніше. Тримай. Залиш це, я сама віднесу. Не кажи мені нічого. Я сама знаю. Це Джим Хокінс. Я так давно чекала на цю зустріч. Усе, що ти розповідав, про нього не порівняти, що я бачу. Він чудовий хлопець, а тепер ми з ним ще й партнери. Я був впевнений, що ти захочеш, щоб він став твоїм сином. Я обіцяю, що в Портобелло тобі буде дуже добре. Незабаром ти підеш до школи, там знайдеш багато нових друзів, таких само люб'язних, як і ти. Адже ти не збираєшся повертатися до Англії. Я і капітан Сільвер будемо тобі гарними батьками. Але ви не розумієте. Я чудово все розумію. Ти можеш мені довіряти. Ми подаруємо тобі усю нашу любов. Тобі нічого не бракуватиме. Чи не так, довготелесий Джоне? Не забувай про нашу клятву, Джиме. Карета губернатора прибула за містером Хокінсом. Як невчасно. Куди губернатор так квапиться? Але не будемо змушувати міс Елізабет чекати. До побачення, мадам Пінкер. Називай мене просто Вікторією. До зустрічі. Він диво. Він найчарівніша дитина з усіх, кого я знаю. Навіть якщо я проживу 100 років, я вже не буду такою щасливою, як зараз. Подивись, довготелесий Джоне. Я твоя наречена. Святий Отче незабаром прийде і проведе церемонію. І не забувай про те, що сказав сержант. Не здумай залишити трактир. Побий мене, грім. Не бути цьому ніколи. Привіт, приятелю. Єси в сухом'ятку? Цим ромом можна чудово промочити горло. Повна пляшка. Я дам її тобі, якщо дозволиш побачитися з моїми друзями, які сидять там. Не можна. Забирайся звідси. Гарний був ром. Сідною, Еріку. Агов. Прив'яжіть міцніше мотузку до ґрат і відійдіть від стіни. Обережно. Віддати кінці. Веринг не вбі.
wedding there will be. A wedding there will be. See that you, the Reverend? Я вже майже готова, святий отче. Хазяйко, це я. Заходь. Чого тобі? Хіба не бачиш, я до весілля готуюсь. Сірвер збирається вийти в море. Уперед, лови його. Святий отче, за мною. Швидше рушаймо покваптися. І ти залазь, приятелю. Допоможіть мені. Швидше. Уперед. Уперед, мерщі! Вперед! Поїхали! Що сталося? Однокий чоловік оглушив мене. Доженіть їх! До побачення, Джиме! Нам вже час вирушати, а ваших людей немає. Капітане, будьте терплячим, будьте впевнені. Я й сам хочу якнайшвидше відпливти звідси. Ось ваша нова команда. Вони не дуже схожі на найманих робітників з плантації. Проте це найбільш гідні люди округи. Ось ваші матроси і ваш кок. Ніщо більше не заважає нам вийти в море. Покваптеся. Дай мені мушкет. Наказую вам повернутися. Поверніться, бо я стрілятиму. Поверніться! Відійди, довготелесий Джоне, повернися! Негіднику, повернися, кому кажу! Тобі не сховатися від мене, я знайду тебе, бісів вилупку! Чортополох, Бристоль. Бачу корабель! Тепер Сільверу не втекти. Він за все заплатить. Гармати до бою! Це військовий корабель. Штурвал праворуч. Це корабель охорони. Доведеться рятуватися втечею. Курс на Кораловий острів. Мерщі за роботу! Дивно бачити, як гармати військового корабля захищають нас від піратів. Мій хлопчику, ти зміг пом'якшити моє камірне серце. Я залюбки вирушаю до Англії, щоб знову повернути своє добре ім'я. Ходімо працювати, як чесні матроси. Швидше в Англії його повісять. Безперечно. Але ж нам він говорив, що попливемо на острів скарбів. Заспокойтеся. Мені здається, що капітан Сільвер знайде спосіб змусити МакДугала змінити курс. Як чудово знову відчувати під ногами палубу. І знову бути разом. Віднеси їсти нашому люб'язному капітану. І будь ввічливим. Ти маєш справити на нього гарне враження з першого разу. Так, довготелесий Джоне. Іди. Агов. Іди звідси. Спершу я маю нагодувати капітана, а вже потім команду. Команда бажає знати, навіщо ти нас заманив на цей клятий корабель.
Ми не дозволимо тобі відвести нас в Англію, просто на шибеницю, безглузді молюски. Хіба ви не бачите, що військовий корабель погнався за Мендозою і залишив нас без охорони? Це наш шанс захопити судно. Дякуємо Господу нашому, який благословив цю їжу. Амінь. Дурний маленький Бовдор. Де сіль? Певно, я її забув. Зараз принесу, капітане. Треба накинутись на нього і перерізати йому горлянку, а потім кинути на корм акулам. Акулам ця страва на один зуб. Адже капітан худий як тріска, а я кажу, що треба схопити капітана Макдугала та відрізати цьому святому язика, щоб він більше не зміг бубоніти свої молотви. Довготелесий Джоне, що скажеш? Ось як ми зробимо. Завтра вранці, коли вахтовий проб'є 8 склянок, я піду до капітана і заведу з ним розмову. Я буду дуже ввічливим з капітаном. Коли він мені відповість, я підійду ближче до нього. Потім я покладу ліву руку на перила капітанського містка. Це буде сигналом до атаки. І ви нападете на капітана та його людей. Хіба не знаєш, щоб увійти до каюти капітана, треба постукати? Я маю сказати капітану. Де сіль? Це важливіше за сіль. Капітане, ви маєте мене вислухати. Якщо це справді важливо, кажи. Та спершу ви маєте пообіцяти, що не завдасте шкоди капітану Сільверу. Я зобов'язаний йому життям. Капітан Сільвер – це кок, чи не так? Пообіцяйте мені, що ви не нашкодите йому. Він мій єдиний друг. Я обіцяю тобі. Доготелесий Джон Сільвер – пірат. І усі його люди на борту також пірати. Вони замислюють бунт. Бунт? Ми швидко придушимо його в зародку. Капітане, ви обіцяли, що Сільвер… Ти його захищаєш? Заспокойтеся, помічнику. Заберіть руки від хлопця. То коли заплановано бунт, синку? Завтра вранці, сер. Доготелесий Джон підійде до вас і почне розмову. Ліва рука на перилах капітанського містка – сигнал до атаки. Попереджений, отже озброєний. Пам'ятайте, ви обіцяли. Так. Милосердя покриває чимало гріхів. Євангеліє від Петра, розділ 4, вірш 8. Ти правильно вчинив, що попередив мене. Повертайся до змовників і поводься так, ніби нічого не сталося. Ти відіграєш важливу роль у справі здійснення правосуддя. Вони проклянуть день, коли надумали виступити проти обранця Господа. Так, капітане. Як ви збираєтеся вчинити з піратами? Приготуйте порох та кулі. Уночі, коли проб'ють 7 склянок, зміните курс на північ. І пам'ятайте, адже ми обіцяли не проливати крові. Бачу землю! Так і є. Але на шляху до Англії немає островів. Джиме. Де ти був? Я тебе скрізь шукав. Я прислужував за столом у капітана. Молодець, приятелю. Капітане, я можу з вами поговорити? Так, Сільвере.
Я хотів запитати про сьогоднішнє меню. Я хочу приготувати ростбіф зі свинини. Це буде чудове печення. Ви програли, Сільвере. Ви будете стріляти у мене? У бідолашного кока? Кок, ви пірат. Обезбройте це стадо паршивих овець і зачиніть їх у трюмі. Нас зрадили, Столипельку. Ви пірат, Сільвере. А піратів вішають на реї. Ні! Ви ж обіцяли! Капітан МакДугал не бере своїх слів назад. Я висаджу цих розбійників на цьому острові. Далі нехай вирішує доля. Але це гірше за смерть. Бен-Ган на безлюдному острові майже збожеволів. Не робіть цього. Якщо тебе так хвилює доля цих бандитів, то йди до них. Маленький доносчик. Вибачте, довготелесе Джоне, якби я знав, що він так вчинить, то ніколи б не розповів про ваші плани. Я довіряв йому, адже він знає Біблію на пам'ять. Іноді люди, які знають Біблію на пам'ять, мають менше співчуття у серці, ніж безбожники. А от тобі не завадило б поменше вірити різним негідникам, приятелю. Надто ти довірливий. Досить. Ходімо звідси. Нам було б краще померти, ніж залишитися тут. Це Кораловий острів, таємний притулок Мендози. Ми потрапили до лігва Мендози. Він поклявся усіх нас засмажити на багатті, а винен в усьому хлопчисько. Охолонь. Охолонути? Це маленьке щурення заслужило покарання. Довготелесий Джоне. Правильно. Уб'ємо його. Якщо мені доведеться застосувати пістолети, усі люди Мендози накинуться на нас, наче вовки. Вони вб'ють нас усіх. У мене є одна ідея, як нам звідси вибратися. Ти можеш лише язиком потякати, Сільвере. Кажи, Мендоза та його люди зійдуть на берег. Вони залишають на борту одного чи двох вартових. Тим часом ми підпалимо їхній табір на березі. А коли вони гаситимуть пожежу, ми захопимо їхній корабель. Зрозуміли? Як вам мій план? Хто піде підпалювати табір, довготелесий Джоне? Я піду. Ти надто великий, тебе можуть помітити. Навіть якщо буде темна ніч. Тоді вже краще одразу відправити великого Ерика з лампою на голові. Має піти найменший з нас. Найменший? Менше цього хлопчиська нікого немає. Стара мавпо, прикуси свого язика. Хочеш перекласти свою роботу на дитину? Я сам піду. Зі своєю милицею ти ще не ж галасу більше за слона у посудній лавці. Нехай йде хлопчисько. Я піду, капітане. Thank you.
Молодець, приятелю. Ламайте решту шлюпок, поки вогонь не освітив берег. Швидше! Спускайте шлюпки! Усі по місцях. Підняти вітрила. Підняти якір. Ми пливемо на острів скарбів. Шлюпки зіпсовані. Дивіться. Це слід довготелесого Джона Сільвера. Клянуся бородою диявола. Я вб'ю тебе, Сільваре. І смерть твоя буде настільки жахливою, що, згадуючи про це, кров холонутиме в жилах найжорстокіших людей навіть сотні років по тому. Приятелю. Я знаю, що тебе непокоїть, але ти не повинен сердитись на мене. Ви знову вчинили бунт у готелесі, Джоне. Навіщо ви це зробили? Мені забракло мужності. Я хотів повернутися в Англію, постати перед судом. Але у мене не було грошей на адвоката, і я не зміг би захистити себе. Тоді я і вирішив, що спершу повернусь на острів скарбів, щоб отримати свою частку золотих монет, на які я зміг би найняти гарного адвоката. Я хотів би вам повірити. От що тебе бентежить, приятелю. Зараз ми це виправимо. Гоу! Ідіть усі сюди. Є важлива справа. Швидше! Хлопці, ми починаємо нове життя. Відтепер ми – чесні моряки. Готові на суші та на морі битися в ім'я слави його величності короля. Джиле, подай мені британський прапор. Тримай. Піднімай вище. Віддати честь. Віддати честь. Їх знайшли на березі. Води. Води. Кажіть, на нас напав Сільвер. Він поплив до острова скарбів. Ель Торо, ми виконали свій обов'язок. Якби ви виконали свій обов'язок перед Ель Торо, то ви вбили б Сільвера. Ви зрадили мене. Ні. Води. Води. Заберіть їх та повісьте. Така доля очікує кожного, хто забуде про свій обов'язок перед Ель Торо.
Я жадаю крові Сільвера. Але він вислизнув від нас. Ні, друже мій. Ель Торо ніколи не здається. Не забувай, що скоро прибуде судно з Барбадосу. Острів скарбів. Ми так довго прагнули сюди повернутися. І ми повернулися. Ти і я. Друзі, от ми на острові. Які чудові і тихі його зелені ліси у промінні ранішнього сонця. А де скарби? Так, ми хочемо побачити скарби. Ходімо швидше. Чому ви думаєте лише про наживу? Невже ваші серця не наповнилися радістю та умиротворенням, побачивши цей надзвичайний тропічний пейзаж? Це ніби сон. Так, чудовий сон. Я хотів би жити тут до кінця свого життя. Мерщій усі в укриття! Клятий острів. Треба плисти звідси, доки нас тут усіх не перебили. Я не піду звідси без золота. Довготелеси Джоне, згадайте про блокгаус. Це надійне укриття. Він був там. Так, тримайте зброю напоготові. Уперед за Джимом Хокінсом. Покваптеся. Аго, ти, в укриття. Швидше. Ти стеж за тим вікном, а ти йди до цього вікна. Великий Еріку, вартуй біля дверей. Будь я проклятий. Хто, крім нас, може вештатись по цьому острову? Так, і скільки їх? Ласкаво просимо назад на острів скарбів, довготелесий Джоне Сільвер. Хто звав мене? Я Ізраїль Хенц. Ізраїль Хенц? Канонір Флінта. Ти сказав сквайру Трелоні та усім нам, що ти вбив його на борту Іспаньоли. Так, він накинувся на мене з ножем. Він помер. Одначе в нас стріляв зовсім не привид. Аго, ти, лізь нагору і прикрий мене, поки я з ним буду говорити. Ізраїлю, приятелю, от ми і зустрілися. Я знав, що рано чи пізно ти повернешся сюди, Джоне Сільвер. Я чекав на тебе. Я радий дізнатися, що ти залишився живим. Іди до нас і приєднайся до нас, Ізраїлю. Ми чекаємо. Це не найкраща ідея, Джоне Сільвер. Ми зможемо допомогти тобі вибратися звідси. Ти маєш рацію, Сільвере. Я і мої товариші, яких ви тут також залишили, уб'ємо вас і заберемо ваш корабель. Ви усі помрете, один за одним. Заміни його. Даремно не висовуйся. Не гарячкуй, Ізраїлю.
Може, ми зможемо домовитись? Домовитись? Нам немає про що з тобою домовлятися. Я хочу, щоб ви всі подохли на цьому острові. Усі до одного. У блокгаузі ми в безпеці. У нас є порох та рушниці. Ми кинемо якір тут. І нехай ці свині лише спробують сюди сунутись. Кинься, ледащий собако. Так ти нас охороняєш? Ні. Капітане, Джордж мертвий. Андерсе, що сталося? Це такі скарби ти нам обіцяв на цьому острові. Заспокойся. Я не можу залишатися спокійним. Я йду звідси. Я не хочу померти, як собака. Хто зі мною? Ходімо. Ідіть, тільки далеко ви не підете. Ти не отримаєш нас тут, довготелесий Джоне. Ми самі потурбуємося про себе. Подумай добряче, приятелю. Зачиніть двері. Закрийте віконниці. Перевірте зброю. У тебе зник апетит, приятелю? Як я міг помилитися? Я вистрелив йому прямо в обличчя. Він і пальцем тебе не торкнеться. Обіцяю. Ми тут провели матроські збори, згідно зі звичаєм, сер. І що далі? Ми не завдавали шкоди Ізраїлю Хенсу. Він та його товариші мстяться тобі та Джиму. Це ви винні, що вони залишилися на острові. Чому ми маємо помирати через це? Ми попросимо відпустити нас, але медальйон ми заберемо з собою. Здається, ти знову маєш намір полізти в капітани, одноокий. Якщо ти так бажаєш отримати цей медальйон, то ти його отримаєш. Вогонь! Це Мендоза. Він висадився на острові. Не стріляти. Він не озброєний. Дякую. Дякую, довготелесий Джоне. Ізраїль Хенс. Так. Ти осліп? Так. Тепер я бачу вухами. Ла шестеро.
Мендоза наближається. Тепер ми не зможемо повернутися на корабель. Я можу вас усіх врятувати, якщо захочу. Зроби це, я віддам тобі половину своєї частки скарбів, якщо ти витягнеш нас звідси. Скарбів? Скарбів. Давай укладемо угоду. Я врятую вас, а ви відвезете мене в Англію. Мені треба потрапити в Корнуел, у трактир адмірал Бенбоу. Перед тим, як я помру, я маю відвідати одного хлопчину, якого звати Джим Хокінс. Це його рук справа. На місце. Що? Кажу, що досить тупцювати на місці. Ми згодні на угоду. Тоді йдіть за мною. Хапайте зброю і мерщі звідси. По одному не штовхайтеся. По одному. Вони втекли. Спаліть блокгаус. Більше вони тут не сховаються. Дам 500 золотих дублонів тому, хто приведе їх до мене. Обережно. Тут розщелина. Один з моїх товаришів упав туди. Не знаю, наскільки вона глибока, та думаю, падати доведеться довго. Якби він не попередив нас, то я б точно звалився туди. Він без очей бачить краще, ніж ми усіма своїми. Він зник. Він обдурив нас. Дивіться, обличчя Флінта. Якщо це його очі, то це його ніс. Тут написано: його ніс вкаже шлях до скарбів. Його ніс вкаже шлях. Я туди не піду. Не можна тривожити мертвих. Без мізки, Боудор. Хіба ти не бачиш, що ми досягли мети? Скарби там. Я виконав обіцянку. Скарби тут. Скарби. Ідіть швидше. Рухайтеся. Але куди йти? І де ж тут золото? Може, ми помилились? На медальйоні написано, що скарби тут. Нехай буду проклятий. Усі за мною. Золото там. Довготелесе Джоне! Де ви, довготелесе Джоне?
Джим Хокінс. Ось воно, награбоване золото. Тепер воно моє. Моє! Я помщуся тобі, Джиме. Попрощайся зі своїми очима. Ти втрапив, Джиме. Тобі не втекти. Темно, так малий. Але мені темрява не завада. Ти змусив мене жити в темряві. Я ніколи тобі не пробачу. От і все, Джиме. Я здійсню свою помсту. Ти позбавив мене очей, хлопче. Ти змусив мене ходити, покладаючись лише на свої руки. Ти уявляєш, як це? Не бачити ні сонця, ні моря. Жити у постійній боротьбі з нескінченною ніччю. Але тепер ти мені за все заплатиш, хлопче.
Стояти! Стояти, мерзотнику! Що він тобі зробив? За що ти його вбив? Він хотів украсти мою частку. Усім стояти на місці, інакше познайомитись з кулею цього пістолета. Тепер ми обійдемося і без капітана. Ми разом прибули сюди і разом повернемося назад. Кожен отримає свою частку золота. І Джим також. Де хлопчик? І де Ізраїль? Начхати на хлопчика і на Хенса. Жоден дорогоцінний камінь і жодна золота монета не залишить цей острів, доки не знайдемо хлопчика. Здається, він помер. Тепер від нього нічого путнього. Живий чи мертвий, він буде наживкою, на яку я упіймаю цю баракуду Сільвера. Агов! Мендоза! Відпусти хлопчика! Я здаюся! Спершу покажися, Сільвере! Довготелесе Джоне! Приятелю, тепер ти вільний. Я не можу дозволити вам залишитись тут. Нам треба тікати. І зараз саме час. Я не можу. Я дав слово. Тікайте. Вони вб'ють вас. Роби, що тобі кажуть. Ні, я краще повернусь. Тепер іди звідси. Тихіше, хлопче. Ви будете битися? Так. Вони хочуть золото. Вони його отримають. І навіть більше. Ви не можете. Там довготелесий Джон. Агов, хлопці! Приятелю, ми обіграли їх. Ми перемогли. Вочевидь, правду кажуть, що золото – найсмертельніша зброя у світі.
тепер тебе нічого не врятує. Певно, тобі час відпочити. Усе закінчено. На березі живих не залишилося. Ті, хто залишився в живих, підняли якір. Стривай. Ель Торо. Ти поклявся засмажити мене і моїх людей на вогнищі. Та мені здається, що з тебе також вийде непогана печеня. Бач, який ти соковитий і вгодований. This is now a happy day. Long John Silver no more go away. He stay here with plenty gold. Eat good food, get fat and old. Да, ми залишимо наших джентльменів, дозволимо їм випити по чарці. Прошу вас. Джоне Сільвер, користуючись нагодою, я хотів би висловити вам вдячність за вашу неоціненну допомогу, яку ви надали нам у боротьбі з піратами. Дуже вам дякую за це. Я можу зараз вдягти цей орден лише завдяки тому, що у мене є віддані товариші. За вас, джентльмени, за вас, ваша світлосте. Джентльмени, прошу вашої уваги. Святий Отець прийшов сюди, щоб з'єднати у шлюбі міс Пінкер і високоповажного Джона Сільвера. Я хочу бути першим, хто привітає наречену. Це бунт. Міс Пінкер, я буду радий бути вашим свідком на весіллі. Губернатора, це велика честь. Кращого свідка не може й бути. Чи не так, доготелесе Джоне? Він поїхав, і Джим з ним. Що? Знову? Довготелесе Джоне, повернися! Повернися, довготелесе Джоне! Щоб тебе чорти забрали! До побачення, люба, і тобі усього найкращого! Повернись, старий, пройди, світе! Кінець фільму.